Мешканці Хмельницької області не поспішають розраховуватись за спожитий природний газ. На сьогодні сума боргу становить 671 мільйон гривень. Наприкінці минулого року ця сума була меншою на 110 мільйонів. У Хмельницькгазбуті нагадують, сплачувати за блакитне паливо потрібно щомісяця до 25 числа, адже комуналка не на карантині. Газ потрібно купувати, його потрібно доставляти безперебійно, тому наше підприємство, ми особисто закликаємо всіх подолян вчасно сплачувати за газ. Наголошуємо, що до 25 числа кожен абонент має розрахуватися за газ. За період карантину, за весь минулий рік, жодного споживача не було відключено, тобто ми з своєї сторони максимально лояльно відносимося до всіх цих подій, які у нас зараз є не тільки в нашій країні, а взагалом. Ну, тому прошу і так само бути свідомими споживачів газу, вчасно розраховуватись, тому що від цього суттєво залежить безперебійне постачання природного газу. Хмельницькгазбуд завжди йде на зустріч своїм клієнтам. Індивідуально розглядають кожен випадок та пропонують укласти договір реструктуризації боргу тим, хто насправді цього потребує. Крім того, попіклувалися, аби всі клієнти могли легко, зручно, не виходячи з дому, вирішувати усі питання, пов'язані з газопостачанням. У нас запущено дуже багато сервісів: вайбер-бот, телеграм-бот, особистий кабінет, що дозволяє кожному споживачу, не виходячи з домівки, передати показники, провести оплату, тобто максимально комфортно і в безпеці дійсно в період цих карантинних обмежень проводити розрахунки за газ і мати газ в домівках. До слова, популярність особистого кабінету на сайті 104.ua у подолян зросла вдвічі порівняно з минулим роком. Згаданим онлайн-сервісом користується уже половина побутових споживачів Хмельницькгазбуту. Світлана Байдич, Ірина Матюк. Новини міста.